Окупаційні силовики в Криму почали переслідування ще одного імама. Аблякіма Галієва, імама Таракташської мечеті, що в селі Дачне під Судаком, звинувачують в незаконному місіонерстві. Проти нього порушили адміністративну справу. Сам Галієв на допиті повідомив, що 2019 року здійснює обряди, але не є членом Духовного управління мусульман Криму чи іншої релігійної організації. Зі звинуваченнями у незаконній місіонерській діяльності не згоден. Будем выступать в интересах Галиева и будем доказывать его невиновность в суде. Как бы защита в этом уверена, и мы считаем то, что его должны, то есть само дело должны прекратить и признать, что он не совершил никакого правонарушения. Изучают науку, в данном случае исламовед. Окупаційні суди в Криму за такими ж звинуваченнями оштрафували сімферопольського імама Расіма Дєрвішева. Адміністративні справи були відкриті проти імамів села Зарічне Сімферопольського району Арсена Кантімірова, Асана Бікірова та імама релігійної громади Алушта Юсуфа Аширова. Його оштрафували на 5 тисяч рублів. Ділявєра Халілова через проведення п'ятничного намазу в мечеті села Завітне Совецького району звинуватили в проведенні несанкціонованого мітингу і оштрафували на 30 тисяч рублів. Правозахисники вважають, що ці адміністративні справи пов'язані з системним тиском на непідконтрольні Духовному управлінню мусульман Криму автономні релігійні громади.